Доброго і бадьорого ранку усім! На дворі вже панує останній місяць весни. Квітнуть трави та квіти. А я пропоную, щоб у наших оселях квітнув гарний настрій та нові танцювальні навички. Мене звуть Анна Кухаренка, і сьогодні ми вивчимо такі східні рухи. Почнемо з першого руху, який називається «Удари стегнами». Це не дуже складний рух, то я певна, що він у вас вийде з першого разу. Нам потрібно розкрити руки у сторони, та ми будемо робити поступові рухи стегнами у різні сторони – вправо та вліво. Уявляємо, що ми хочемо стегном нібито вибити щось у сторону. Тому цей рух так і називається «Удар стегном». Наступний рух, який ми вивчимо, це називається рух «Вакуум животом». Це не дуже простий рух, тому з першого разу у вас, може, і не вдасться його опанувати, але якщо ви будете тренуватись кожного дня, я певна, що ви опануєте цей рух. Спочатку нам потрібно зробити великий вдих та видих. Коли ми це зробимо, м'язами нашої шиї ми зробимо затиск та не будемо дихати. І далі ми будемо працювати з принципу вакуума, підтягуючи свій живіт та відпускаючи. Вдих, видих. Щоб відпочити, ви можете подихати та зробити новий підхід цього руху. Вдих та видих. Обов'язково робіть кілька заходів, щоб краще зрозуміти техніку цього руху. Давайте зробимо ще вдих та видих. І можемо відпочити. І закінчимо ми нашу зв'язку дуже легким та цікавим рухом, який називається тряска. Обов'язково практикуйтеся удома та не втрачайте весняний настрій. До побачення!